Кількаметрові черги на зупинці. Так починається ранок жителів селища Нового. Аби дістатися міста, люди і в дощі, в спеку стоять годинами. Попри ажіотаж, автобуси можуть перевозити до 27 пасажирів. Інтервал руху незмінний. У нас стабільні графіки, чіткі графіки. Через кожних 20 хвилин автобус від'їжджає з установки. Зазвичай о 8-й годині на транспорт до міста очікує більш як сотня людей. Проте сьогоднішній ранок жителів Нового здивував. Ми ще сядемо і все, людей не буде. А пару днів назад було дуже багато. Отак стояли. І вчора дуже було багато людей. Півтора-два часа стоїть в очереді. Це просто кошмар якийсь. Ті дні було дуже багато. Дуже. Настільки людей багато. Люди возмущаються, ругаються, всі дзвонять куди-то. Буває цілу годину. Ждеш, поки поїдеш. Два автобуса, маршрутки пропускаєш, бо люди не сідають. І це зупинка кінцева. А там зупинка, де я живу, там взагалі нема шансів. От сьогодні це ми їдемо так, отак раз і приїхали. А так ми стоїмо по два з половиною часа. Черга до почти, черга до Делбі. І оце ми стоїмо по два з половиною часа, а так ми добираємося на роботу. Людей у нас дуже багато, а транспорт ходить погано. Автобуси ходять, маршрутки не завжди. Після послаблення карантину збільшилась і кількість пасажирів, каже житель Нового Олександр Фадєєв. Чоловік вважає, транспортного колапсу у селищі можна було б уникнути, залучивши більше приватних маршруток. Возникла проблема, що, наприклад, частним перевозчикам їм не вигідно возити по 14 чоловік в маршрутці. Відповідно, вони сократили в розріз своєму договору перевозки, і з-за цього виникли такі невероятні очереди. Ситуація була не настільки критична, поки люди не вийшли на роботу. Перевізник Сергій Баркар запевняє, нині працюють 7 маршруток, проте перевозити пасажирів може лише за кількістю місць для сидіння. Відтак працює у збиток. Поїхали пустий туди, да? 14, провіз 14 чоловік, я б кінець воно вигадував. Получається, по нулях працюємо. Сьогодні вивезли до 8 часов усіх. Натомість новинці сподіваються, ситуація з транспортним сполученням нормалізується. Чекають на чергове послаблення карантину 22 червня, аби Кабмін дозволив перевозити пасажирів стоячи. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. Понад 121 мільйон гривень зберігає готівкою ще рік тому безробітний слуга народу з Кіровоградщини. Стільки показав у своїй декларації за 2019-й народний депутат від пропрезидентської сили, обраний у 103-му окрузі Олег Воронько. Коли балотувався до Верховної Ради, вказав, що тимчасово не працює, а вже нині задекларував готівкою 2 мільйони 796 тисяч доларів, 1 мільйон 130 тисяч євро, 480 тисяч польських злотих, 760 тисяч ізраїльських шекелів, 145 тисяч британських фунтів, 23 тисячі швейцарських франків і 117 тисяч гривень. Ще гроші на 9 мільйонів гривень у валюті зберігає дружина нардепа. За інформацією Комітету виборців України, всього депутати фракції «Слуга народу» у парламенті сукупно задекларували більше мільярда гривень готівки. Олег Воронько очолив список. Прокоментувати свої статки народний депутат пообіцяв CBN завтра. Всіх призовників перевірятимуть на COVID-19 першочергово. Про це журналістам розповів військовий комісар Ярослав Кучер. Кампанія триває з березня. За цей час призовну комісію пройшли 70% юнаків. Всього із Кіровоградської області мають призвати 665 чоловік. Перед відправкою до війська всі вони мають пройти тестування на коронавірус за місцем проживання. Плануємо з 15 червня розпочати перші відправки. Основне питання, яке зараз поки що виникає і вирішується державі, це порядок здійснення доставки призовних ресурсів до військових частин з обласних збірних пунктів. В чому проблема? Проблема в тому, що карантинні заходи у нас діють до 22 червня, відправки, як я сказав, з 15-го, і оцю неділю, оцей тиждень ми не знаємо поки що, як організувати доставку, оскільки залізничний транспорт не працює в повному обсязі.
Дітей із підвищеною температурою та переломами приводять батьки у садочки Кропивницького, а замість сніданків годують цукерками. Про це CBN повідомили в управлінні освіти міськради. З огляду на ситуацію, батьків закликають дотримуватися карантинних правил. Інакше роботу дошкільних закладів доведеться призупинити. Наразі працює 38 дитсадків. Із 15 червня планують відчинити ще один – 74-й у селищі Новому. Батьки привели дитину в садочок, і температурний скринінг показав температуру вищу, ніж 37,2. І було запропоновано мамі звернутися до лікаря. Вона схвильовано віднеслася до цього питання і ображала деяких вихователів. Також були випадки, коли приводять дитину, а в неї зламаний на нозі пальчик. Сьогодні був випадок, коли мама вранці дала дитині чупа-чупс, і через півгодини дитині стало зле. Тому велике прохання батьків, якщо є якісь зауваження, потрібно нормально на них реагувати. Перекрили дорогу у центрі Знам'янки містяни, яким забороняють торгувати квітами. Продавців зо 30, більшість із них – пенсіонери. Мітингувальники кажуть, на алеї під деревами квіти продавали близько 15 років. Нині їх звідси виганяють. У міськраді пояснюють, продавці не мають ніяких дозвільних документів, аби торгувати. Наразі ми чекаємо на коментар від міського голови Знам'янки Сергія Філіпенка. Виганяють, штрафують, пишуть. Але для того, щоб вигнати людей, вони не дають місця для того, де б торгувати. Вони запропонували в ринку в середині 40-го, там є такий маленький п'ятачок, але там немає тих самих умов, що на алеї немає умов, що там немає. Але там на алеї хоча б є дерева, немає такого палючого сонця. Вони пропонують, відкривайте ФОПС, ЧП, відкривайте, платіть налоги. Але вибачте, бабушка виростила на квітку на підвіконнику, продала за 10 гривень, щоб мати на булку якусь хліба. І вона піде, відкриє ЧП, ну це смішно. Без візу – 3 роки. За цей час жителі області отримали 186 тисяч закордонних паспортів. Натомість упродовж 3 років до цієї події оформили лише 81 тисячу документів. Запитаємо кропивничан, що ж їм дав безвіз. Бистрота якась в заділенні документів є, да. Є це плюс, как бы, нічого не треба бігати, ні, ну, как бы. Що? Ну, збираємося, дай Бог, карантин все вже щезне, і ми поїдемо. Віддихати, да. Хочеться за границю поїхати, звісно. І подорожувала, і їздила за кордон, і це дуже добре. В Італію, в Рим, в Венецію хотілося б. Якби не наполегливість Петра Олексійовича Порошенка, то апріорі безвіз для України був би неможливий. Користувався, користуюсь і буду користуватись. Безвіз – це крута штука. Особисто моє життя не змінилось, бо немає можливостей кудись їздити. Тому. Але взагалі класна ідея. Дає свободу, відкритість людям побачити щось набагато краще, чим є. Чесно, планувала якраз в цьому році. Хотіли з родиною в Будапешт. Ну, на жаль, так склалося. Безвіз – це прекрасна штука, тому що, в принципі, я зміг, не тягаючись з документами, нормально виїхати в Польщу на роботу, приїхати звідти. З 11 червня 2017 року українці здійснили 49 мільйонів поїздок до країн Європейського Союзу. Найчастіше їздять до Польщі, Угорщини, Румунії та Словаччини. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. Відтепер гроші можна зняти не лише в банкоматі, а й у супермаркеті. Такий сервіс запровадив Приватбанк. Перевести кошти у готівку можна під час оплати товару на касі через банківський термінал. І той, і картка клієнта мають бути саме Привату. Максимальна сума зняття – 500 гривень. Для того, щоб отримати її, покупцеві необхідно лише оплатити спочатку товар банківською картою, а потім повідомити касиру про бажання зняти готівку. Що стосується суми покупки, то тут значення немає, на яку суму ви будете здійснювати покупку.
Кращий космічний політ намалював 6-річний Андрій Гришин із Бобринця, вихованець дитячого садочку «Ромашка». Із понад 5 тисяч робіт, надісланих на всеукраїнський конкурс, саме малюнок хлопчика з Кіровоградщини визнали переможцем у найменшій віковій категорії – від 3 до 7 років. Учасники повинні були зобразити, як вони уявляють політ до Місяця і далі. Андрійко намалював, як із планети через зоряне небо до Місяця летить космічний апарат. Конкурс влаштувала асоціація «Ноосфера». У такий спосіб ініціатори хочуть привернути увагу української молоді до космічних досліджень та інженерії. Ми дуже раді, дуже щасливі, що вони виграли. Їх обща перемога, бо тато ж йому теж допомагав створювати такий рисунок. Чорний – це в нас такий лист сам по собі чорний. Біле малювали взагалі оцю, що біле потолки, біле. А водоемульсіонкою, так. Да. А голубе – краски акварельні. І всі останні кольори – жовтий, там це теж акварельні краски. Він такий активний, але все ж таки він вихована дитина, доброзичлива, комунікативна, є багато друзів у нього в групі. В нього не тільки цей є талант до малювання. Організовуючи інші свята, то він так само приймає участь і в музичних святах, там де і танці, і пісні. Тобто дитина різнобічно розвинута. Вперше за 5 років у новоукраїнській районній лікарні народилася двійня. Малюки з'явилися на світ 5 червня. Першою народилася дівчинка вагою 2 кілограми 820 грамів. Її зріст 48 сантиметрів. За 15 хвилин хлопчик вагою 2 кілограми 635 грамів зі зростом 47 сантиметрів. У жінки це вже 5-ті пологи. Виписали маму з немовлятами учора. У лікарні зауважують, ці пологи – виняток із правил. Зазвичай жінок, вагітних більше однією дитиною, направляють народжувати у перинатальний центр. Показів для оперативного родорозрішення не було. Для другої дитини необхідна була допомога лікаря-неонатолога. Вона потребувала перші 2-3 суток інтенсивної терапії. Ми все її пролікували. Дитинка стала здоровою. Для нас це саме головне, що мама здорова, діти здорові і пішли додому. За даними синоптиків, у п'ятницю 12 червня переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер південно-східний з переходом на північно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 30 до 35 градусів тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 32 до 34 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 12 мікрорентген на годину.